Будинок Олександра Муллера розташований на околиці села Іванівці. Чоловік каже, цього року у нього почастішали крадіжки лисами його курей. В день дві курки, три курки беруть. Перше трохи відстрілювали, а зараз то цей період такий, що не можна. Вони не розмножуються на моїх курах. Та що, то в мене курах, то вон в селі теж людей крадуть. Бригада з 6 чоловік розкладає брикети з вакциною від сказу для диких тварин поблизу села Іванівці, що у Волочиській громаді. Тут іде одна приманочка, йдемо далі. І тоді зараз підемо тут, розкладемо туди, і так і тут, де ходи, якраз де лиси ходять, тут вже видно. Починають розкладання вакцини на контрольній ділянці, площа якої квадратний кілометр. На ній мають розкласти 25 доз вакцин. Біля кожної – забити кілок, щоб потім знайти і перевірити, з'їла вакцину тварина чи ні, розповідає один із членів бригади, начальник Волочиської дільничої лікарні ветеринарної медицини Василь Кравець. Контроль цієї вакцинації проводиться на 4, 8 та 15 день. Після цього має бути контрольний відстріл цього лиса. Будемо дивитися, чи лис поїдає. Чи поїдав цю вакцину і чи є антитіла. Кампанія з імунізації диких тварин минулого року не проводилась. До цього вакцина щороку розкидали з гелікоптерів, розповіла начальниця управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Олександра Титарчук. Цьогоріч на Хмельниччині мають розкласти 411 тисяч доз вакцини для диких тварин від сказу. Маємо таку ситуацію. 21 рік – 58 випадків, 22-й – 67, і на сьогодні, 23-й рік – 34 випадки захворювання тварин на сказ. В області маємо ми охопити цією пероральною вакцинацією більше 16 тисяч квадратних кілометрів площ і угідь. Створено на сьогодні 252 бригади. 22 тисячі 800 доз вакцини від сказу отримали на Неркевицьку, Вітовецьку та Волочиську громаду. Каже Василь Кравець. У цих громадах їх розкладатимуть 19 бригад. Ми взяли 1200 доз вакцини і маємо цю вакцину сьогодні на протязі дня розкласти. Вони поїдають цю приманочку, в них виробляється імунітет проти сказу. Якщо є хвора тваринка, поїдає цю приманку, зразу він гине. А в здорових тварин виробляється імунітет і навіть його вкусить тоді хворий лис чи друга тварина, він не захворіє сказом. Ця вакцина зроблена з м'яса кісткового борошна, яка смакує лисом. Вона тут запакована, заклеєна всередині. До 19 бригад запросили 100 мисливців, аби ті показували, де пролягають лисячі шляхи, розповідає голова Волочиської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок Володимир Ковтун. У 2021 році, коли ще було полювання, ми довели щільність лиса на 1000 гектарів 0,7 голови. На сьогоднішній день маємо 7-8 голів на 1000 гектар. Це трошки є катастрофічно. Сезону полювання немає, тому що воєнні дії в Україні, заборонили полювання і лисиця таким чином і збільшилося поголіллю лисиці. Мисливець Сергій Мельничук показує членам бригади, де краще розкладати вакцину. Ветеринарна служба як де, на якій там відстані керує, а я підказую, де от там десь більше лисиця може виходити. Цьогоріч сказу серед диких тварин у Неркевицькій, Вітовецькій та Волочиській громадах не фіксували, розповіла головна спеціалістка Хмельницького районного управління Держпродспоживслужби Наталя Семенюк. Минулого року було 4 випадки. За словами Наталі Семенюк, триватиме кампанія з розкладання вакцини від сказу 2 тижні. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.